Моє вітання це радіо НВ. Багаті та щасливі. Як завжди, в цей час ми з вами незмінні ведучі. Я Наталя Чекаль, Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. Вітаю вас! Всім привіт! І напередодні, як відомо, втратили чинність посилені карантинні обмеження і продовжують діяти там обмеження помаранчевої зони, які були до цього. Там є певні обмеження на масові заходи, на торгівлю вночі, на дискотеки і так далі. Однак, це означає ще й те, що жорсткий локдаун із закриттям ключових торгових мереж торгових центрів. Уже позаду, і ми сьогодні намагатимемося з'ясувати, чи будуть від нього потенційні втрати для економіки, і загалом, які будуть наслідки для економіки. І ми вже знаємо, яка є яка є інформація від Нацбанку. Він попередньо порахував, що втрати від січневого цього 16-денного локдауну 0,2% ВВП. От Сергію, що робити з цими цифрами, що вони означають? Е, ну, їх треба прийняти, навірно, усвідомити з ними жити. Але, ну, от останнє, наприклад, те, що наші макроекономісти розрахували, що взагалі 0,15% ВВП. Багато це чи мало? Ну, це звісно ні про що, якщо ми загалом говоримо про втрати від економіки і. і Кажемо про жорсткий локдаун, тому що. А, по-перше, він не був ніяким жорстким. Це найм'якіший локдаун з усіх локдаунів, які вводили там в Європі, в Сполучених Штатах. Ми всі ці е, маємо усвідомлювати і чесно собі е, дізнаватися. Майже не було жодного локдауну. Ті обмеження так, е, звідки береться взагалі 0,2 чи 0,15, переважно з тих з того, що не працювали торгівельні мережі. Uh -huh. Оці торгівельні мережі, де не по... Не їжа, да, умовно кажучи, а там які речі, одежа і так ну, далі. Непродовольчі, та, да, непродовольчі uh -huh. товари. Е, там досить вагома частко, частина роздрібного товарообігу через них ідей, те, що вони там два тижні стояли, оце і є втрати, переважно. Тому що, наприклад, є питання по ресторанам, але з того боку дуже багато ресторанів працювало. Да? Ми гралися насправді ці два тижні в мафію Нью-Йорк 20-ті роки 20-го століття. Пам'ятаєте, сухий закон? Ми всі дивилися фільми про це і так далі. А тут трошки пожили два тижні у цьому. Це була реальність, дай дуже багато закладів працювало, і це не те, що там два місяці, а два тижні, і так плюс-мінус. Тому втрати будуть дуже низькі. От чесно, да, майже економіка цього не помітить, особливо враховуючи те, що цього року очікується, що зростання буде на рівні 4-5%. Тобто, десь багато економістів, і, наприклад, там той самий Dragon Capital, ми очікуємо зростання 5%. Це багатько, враховуючи, що так високому давно не зростали. Тому ці 0,15 на фоні плюс 5 вони виглядають таким Да? І тому говорити, що цей локдаун дуже багато чули знаєте, розмов, що цей локдаун прийшов, зруйнував якусь економіку, що люди втратять роботу і не будуть працювати, будуть зубожіти і зараз ще і тарифи через це треба знизити і так далі. Ну це не про що. Да? Цей локдаун ні про що. У нас немає таких якихось значних втрат економіки від нього. Ну, у говорили, зокрема, що коли обрали дату для посиленого карантину, то вони ще зважали на період з найменшою активністю в економіці. І це е, січень, це ж є місяць з найменшою активністю, це по-перше. Але чому тоді ну парадоксально, трохи коли на свята ми всі почувалися вільно, ходили куди хотіли, святкували де хотіли, з ким хотіли. І нам за це нічого немає, наші цифри падають. Це що найцікавіше. Ну, позитивна динаміка, то так. Е, е, да, це дуже ну, це українське щастя, десь десь воно має бути. Це нелогічно. Е, просто там був елемент популізму, щоб на свята люди святкували, бо людям не подобається, коли їх замикають на свята. Бо вся Європа саме на свята замикалася, щоб запобігти оцім речам. А ми ні. Це популізм. Але правда в тому, що дійсно січень це місяць з найменшою діловою активністю у році. Просто що це треба було починати, там, не, від якого ми числа почали, восьмого, восьмого да? треба було починати з першого. Да? От По-чесному. -по да? Але так чи інакше, якщо ми почали з першого, будь-який локдаун, насправді, справді, в Європі кажуть, 3-4 тижні мінімум, а ми його два зробили. Тобто uh -huh. тут, тут втратили, тут здобули. Так чи інакше, імітацію бур бурхливої діяльності, імітацію локдауну зробили. Економіці не дуже зашкодили. Це коли згадали цифру 8, мені одразу так в очах новинна стрічка, і десятикілометрові затори утворились на в'їзді до Буковеля. <рес> ну так, насправді це жар, жарт, так, що Буковель працював, коли ми ввели локдаун. Це... Просто ще треба пам'ятати, що от Альпи ж не працювали. Так. Альпи там всі зачинені і чому? Ну вони дисципліновані, і плюс насправді, коли ми згадаємо, як це все починалося. Ще минулого року. Так от ця Північна Європа захворіла з одного бару, де був один хворий бармен. Uh -huh. а, а коли катаються на лижах, потім народ дуже активно зловживає спиртним. Ну, така, такі традиції. Там певні години-дві. І оцей бар, де там він називається Аперскін бар, він прийняв тоді багато людей, і, вся пів... і там переважно були люди з Північної Європи і Голландії. І от всі-всі-всі е, захворіли з цього бара. Тому е, ці курорти, звісно, були зачинені в Альпах, але не букавель. Букавель то святе, то так, українська така свята корова, і його зачиняти не можна. Тому загалом це був знову ж таки дуже е, якщо ми відкинемо там боротьбу з вірусом для вірусологів і поговоримо про економіку, то для економіки він був отаким, м'якеньким-м'якеньким. Так, але знову таки повертаючись до ТРЦ. До магазинів з непродовольчими товарами е, зрозуміло, що приміщення стояли без діла, а оренда ж то мала платитись, що її скасували частково. А скасована оренда це ж не до надходження до бюджету чи Ні, саме так? Т... ну там знову ж таки воно ланцюжку, і виходить ці 0,15 чи 0,2% від ВВП. Ага. Це було боляче вперше раз, коли зачинялися на два місяці. І от там там просто насправді домовлялися, бо всі ж. Якщо ви володар ТРЦ, власник, да, і ви здаєте в оренду приміщення, вам не потрібно, щоб ваші орендарі збанкрутували. Uh -huh. І всі один одному йдуть назустріч в такому випадку. І зменшують орендну плату, да, там розтягують ці платежі, зменшують взагалі в цього року орендну плату. Бо ну а куди діватися? Бізнес має бути гнучким у цьому випадку. І бізнес був гнучким насправді. Тому коли влітку все відкрилося, і ми от ми минулого року впали лише на 4%, всього на 4%. І дуже дуже активно економіка. Просто очікування були 10, 8, ну такі, суворі очікування. Е, тому що бізнес був гнучки, дуже жваво відновлювався. Е, і тут е, знову ж таки та сама торгівля минулого року, роздрібна продаж, роздрібні продажі в еквіваленті, не в грошах навіть е, збільшилися на 8%. Тобто минулого року, кризового року, де два місяці всі ми стояли зачинені. Загалом роздрібні продажі збільшились на 8%. Це за рахунок інтернету, мабуть, чи як? ні? За рахунок того, що ті місяці, коли все працювало, все дуже дуже активно торгувало. І знову ж таки плюс доходи населення не впали так, як всі очікували. Вони взагалі і не те, щоб дуже зросли. Вони скажіть трошечки зросли, але не впали. І люди витрачали ці кошти. І власне за рахунок цього у нас зараз стартова позиція дуже добра для економіки, і саме тому закладаються ці 5%. І ми завершуємо першу частину. Продовжимо згодом. Це Ради НВ, Програма про економіку і фінанси. Ми продовжуємо нашу програму, друга частина, і ми говоримо про наслідки для економіки, потенційні наслідки після жорстких обмежень, якими їх іменували у міністерстві охорони здоров'я, що завершилися якраз напередодні. І говоримо також ми про прогнози на майбутнє, але насамперед хочеться е, про бізнес, який досі продовжує стверджувати, що для нього це було е, надзвичайно складно насамперед через невизначеність, тому що ми пам'ятаємо, що восьмого починалися обмеження, а ще сьомого ввечері Кабмін продовжував довидавати, доповнювати постанови, що можна, що не можна. І зрештою, така розгубленість і зараз є інформація, що загалом потреба бізнесу і населення в. Фінансовій допомозі 23 мільярди гривень, ліга бізнес інформ видання повідомляє про яку це допомогу йдеться, і чи справді що, що зараз відчуває бізнес? Ну бардак від уряду ніхто не відміняв. Ні, те, що це все супроводжується суцільним бардаком. Це правда, і яскравий приклад. то те, що всі стібали 10 днів, це шкарпетки, які не можна було купувати. Да -да. Насправді, звідки взялася ця тема, що було зачинено, і непродовольчі товари не можна торгувати. Так. Судячи з усього, вони ці обмеження злизали з Європи. В Європі угу. дійсно так само працювало. Якщо ви приходите в якийсь там супермаркет, там не можна було купити. Чому? Тому що під час локдауну зачиняються всі непродовольчі магазини, і вони uh -huh. можуть продавати тільки онлайн. І Як думаю, як зауважив європейський чиновник: що якщо в великих супермаркетах буде це продаватися, а маленьким не можна, то це на рівні умови конкуренції. І тому і великим, і маленьким забороняли торгувати тими самими товарами для рівності конкуренції, вони і ті і інші мають продавати тільки онлайн. Uh -huh. Це логічно і це логіка. А далі вступила в силу українська дійсність. Вони взяли, переклали це, і далі виявилось, що і працювали як з рукописом стародавнім. Знаєте, розкопали там якісь іерогліфи, і треба їх якось інтерпретувати. І вони просто перекладали. Переклали і думають, а що ж це значить? Напевно, що люди додатково йдуть в супермаркет купувати шкарпетки, і нехай вони туди не йдуть. Вони mm -hmm. так напевно інтерпретували ту логіку, яку вони не розуміли від європейських чиновників, і не змогли нормально пояснити, чому ж це. А, а логіка в цьому є. І ця логіка якраз захисту малого бізнесу, який, наприклад, має маленький непродовольчий магазин, і який ставиться в не Чесні конкурентні умови з великим супермаркетом, коли великому супермаркету можна, а маленькому не можна. Uh -huh. Тому чи страждав бізнес? Той бізнес, який не зміг працювати, страждав. Це правда, два тижні, але з, з іншого боку, він там міг отримати цю допомогу. 8 тисяч гривень, звісно, це небагато, але це. Це щось, принаймні. Але... але знову ж таки, нерівність у тому, що якщо є магазинчик маленький, якийсь мав стоїть де е, людина торгує тапочками домашніми, неумовно, але їх можна замовити онлайн в епіцентрі якомусь, а в неї то не можна. Так, uh, да, але ніхто їй не заважає продавати онлайн. Просто онлайн в епіцентрі працював не як онлайн, а як ви приходите і сказали, що ви купили онлайн. І це не чесна конкуренція. Але ну, це по-українськи вже. Да? Але загалом будь-який український там, маленький чи великий може налаштувати собі торгівлю онлайн і продавати. Просто там вже до, допрацювати це, сказати, а я не, не вмію онлайн працювати, тобі, а ти вмієш, ну це вже. Так, важко. Дуже важко визначити це без людського фактору. Тому ні, страждав бізнес так страждав. Просто, що набагато менше, ніж знову ж таки економіка і частини економіки страждала, ніж першого локдауну. І всі вони разом, і ми, обидві наші локдауни були набагато менш жорсткими, ніж європейські і штатівські. Просто там дійсно була набагато більша допомога. І це правда. В Україні допомога дуже обмежена, але ми і країна бідна. Так, і ще така ситуація була, що в судовому реєстрі смішна трохи. Чотири справи щодо продажу шкарпеток. Дві з них суди, суди повернули на доопрацювання поліції через неправильно складені адмінпротоколи. Зокрема, це стосується жінки, яка 11 січня торгувала шкарпетками на ринку в місті Радехів Львівської області. Ну, тобто, це що означає, Тому що під час березневого локдауну таких було чотири чотири справи. Під час березневого за це б їм ну виписали 17 тисяч штрафу, напевно. А зараз це що наші суди поступливі, співчутливі Ні -ні, чи е -е, попередженням відбулися? Тому що вперше в локдаун всі були перелякані. І тому були жорсткі такі обмеження. Зараз ми бачимо статистику. Зараз насправді цей локдаун він вже був введений а, на фоні падіння захворюваності справжньо, да? Ми uh -huh. бачили менше там навіть що ми не довіряємо нашої системі тестування, а ми їй не довіряємо. Але ми бачимо, що навантаження на лікарні реально впало. Да? Це, це можна прослідкувати по смертності, по таким речам. Це реально відбулося. Тобто люди менш перелякані, тому що о, ми раптом почали менше хворіти. І це допомогло. І плюс, ну, тобто в нас є соціологія, і дійсно люди кажуть, ми вже не боїмося. Да? Це знову ж таки це безсмертні українці, які ми зараз можемо зіткнутися з другою хвилею і війдемо ага. в, в неї в стан, коли ми вже нічого не боїмося і, і жодних обмежень не, не приймаємо. Це знову ж таки дуже небезпечно. Але це залишимо вірусологам. Точки зору економіки, коли перший раз всі боялися, всі ресторани були зачинені, окрім Велюра. Я думаю, що зараз велюр з переляку був зачинений, але дуже багато інших ресторанів мало працювати. Ну, працювало де факто. Так, і щодо е, роботи і зайнятості, відвідування робочих місць у січні впало до показників березневого локдауну. Це дослідження центру економічної стратегії. І тут варіантів може декілька, як вони пояснюють: це або перехід на віддалену роботу, або новорічні відпустки. Але також не виключається і втрата робочих місць через локдаун. І тут питання: чи є тут е, таке, як це сказати, зміна структуру скорочення витрат компанії, тобто зміна структури витрат у компанії. Вони ось оптимізуються, відправляють людей додому. І там збираються. Я навіть знаю такий приклад, коли СММ служба, СММ агентство точніше, воно проспускало людей додому, натомість сказало, де да, ми там будемо зустрічатися раз на місяць в каворкінгу якомусь дві години. це не оплата місячна орендного приміщення. Ну, так це вся логіка починає не працювати, коли 25 го числа в понеділок, от це вчора, пробки знов з'явилися на вулицях Києва. Тому всі повернулися раптом. Я думаю, що а, у нас же був шалений попит там, на Єгипет, на всі навантаження. Люди вирішили: о, два тижні тут все зачинено. Ми якраз візьмемо відпустку. Реально багато людей угу. взяло відпуск. Дійсно, хтось втратив роботу. Ну, Якщо ти працюєш офіціантом в ресторані, є ймовірність, що. Тебе звільнять, але оскільки всього два тижні, то, скоріше за все, тобі скажуть, відпустка, не не але відпустка. Угу. Це, до речі, ще прослідковувалося в першому локдауні. Якщо в Сполучених Штатах людей звільняли і там шалене зростало безробіття, в Україні людей не звільняли. В Україні людей переводять на там, половину оплати, там, якось ще зменшення, там, 4 дні замість 5, але не звільняли. Да, тому в нас немає такого шаленого, в нас на третину зросло безробіття. Ну це насправді для кризи такої кризи масштабів, коли зачиняється пів півкраїни, зачинялись. Це ну, незначні цифри, реально незначні. Невелику паузу робимо. Дочекайтеся продовження. Вітаємо ми знову в ефірі. Це багаті та щасливі. і Ми говоримо сьогодні про. Посткарантинну економіку України, які, які можуть бути потенційно втрати, потенційні наслідки і так далі. І зараз я би хотіла зупинитися на такому, як курс гривні. Наприклад, е, я простежила, яким він був за ці 16 днів приблизно. І коливання були незначні там в межах 20-30 копійок. Розрив між продажем і купівлею був, е, мабуть, нормальний незначний 20 копійок. Це нормальний. Ну, нічого страшного з гривнею взагалі не відбувалося. Більше, ага. Ба більше вона навіть дуже спокійно себе поводила, а минулого тижня і Нацбанк не виходив на валютний ринок, там взагалі був такий штиль. Але я до того, що, наприклад, коли ми мали обмеження у турнір. У торгівлі промисловими товарами то, наприклад, якщо магазин промтоварів закритий на карантин, то відповідно ну очевидно в бізнесу нема потреби закуповувати нові партії імпортного товару. Ну, це знову ж таки це працювало з першим локдауном, який тривав два місяці, і це uh -huh. дійсно було дуже корисно для гривні. Uh -huh. Минулий рік взагалі був дуже спрятливий для національної валюти. І дійсно, коли немає імпорту, це йде в плюс гривні. Плюс ще, що працює, і досі працює українські туристи. Українські туристи не поїхали і не витратили кошти за кордоном. І насправді там, рахували втрати від там, недоотримання грошей українцями, скільки ви не дозаробили через те, що сталася ця криза. І ці гроші співмірні з тим, що українці недовитратили за кордоном. Тобто ці кошти, як е, uh -huh. залишили, наче в системі нічого не змінилося. Люди витрачали кошти. Чому так активно? Тому що вони витрачали вдома те, що вони не могли витрачати за кордоном. Кожного року кілька мільярдів доларів насправді українські туристи вивозили з собою, витрачали за кордоном. А зараз ці кілька мільярдів залишилися всередині країни. Тому загалом це дійсно. Ну, ці два тижні вони не показові, не такі великі, да? але ситуація навколо карантину з тим, що відбувається зараз, вона дуже сприятлива для національної валюти. Плюс ми зараз бачимо то, що, те, що було минулого року, наприклад, на початку цієї пандемії, коли нафта падала, це ж тож також дуже сприятливо для гривні. А зараз там український експорт продовольчих товарів, руда, метал на якомусь захмарному рівні це дуже сприятливо для гривні. І плюс два тижні дійсно. Обмеження, обмеження імпорту. Два тижні просто це не дуже так багато. Да? Там відкладений попит буде. Люди зараз підуть дуже активно і витратять за цей тиждень. Там майже все, що вони витрати, намагалися витратити. Але це в плюс, це не в мінус грає гривні, це в плюс грає. Але все одно екзотичні напрямки дуже популярні зараз, які які принаймні дозволені дозволили Україні. Просто дозволено кілька угу. напрямків, да? а раніше було відкрито багато. Тобто гроші майже не витрачали українські туристи. Угу. Зараз ці новорічні свята вони більш активні, да? але. Минулого літа там були Хорватія, Чорногорія, Туреччина відкрите, хтось витрачав, але загалом, загалом було набагато менше витрачено коштів. І з іншого боку, це дуже несприятливо для української туристичної індустрії. Бо якщо ви займалися туризмом, якщо ви відправляли українців за кордон, то тут для вас це найгірший рік, напевно, за дуже дуже багато років. Але тут є плюс, що гроші залишилися всередині. Так, а що до таких е, онлайн-платформ, наприклад, освітніх або конференцій Zoom, е, зрозуміло, що коли був локдаун, да й канікули збіглися з локдауном у школярів, вони сиділи вдома, вони займалися через свої гаджети. А... Зараз, по суті, ці платформи онлайн вони стали менш затребуваними. Наприклад, якщо у бізнесу офлайнового зараз нібито повинно все налагодитись, то в умовного Zoom почнуться проблеми, чи що? Е, е, ну, умовно, там є багато українських там, платформ, які продають, угу. але ж тут є ще споживчі звички. Багато людей е, призвичайлися до нової системи і почали витрачати кошти онлайн. Uh -huh. і, і частина з них не повернеться, тому що це зручно. Да? Чи там зручно, щоб вам з в, в якомусь супермаркеті все вклали в, в пакети і привезли додому? І вам не треба туди їхати, звідти їхати, і там ще шкандибати і біля каси стояти. Тобто частина людей не повернеться, тому насправді для онлайн бізнесу це чудовий рік. Да? І навіть зараз, звісно, частково люди повернуться в офлайн. Але як ми бачимо там, наприклад, і американських сервісів того самого Амазону, вони зростають ще дурні. Тобто, всі, вся, і весь їх бізнес продовжує зростати. Це не буде такий, воно, знаєте, все підскочило, як акції зуму, да, коли все це розпочалося. Uh -huh. Потім воно, звісно, повернеться на якийсь рівень, але це дуже сприятлива ситуація для них. Бо знову ж таки, дуже багато людей змінили свої споживчі звички. Uh -huh. А щодо інвестиційної активності бізнесу, наприклад, локдаун вже скоротив, зменшив, точніше, мабуть, споживчу активність. Що тут можна коментувати? Ну, дивіться, і це рік ми бачили відтік прямих іноземних інвестицій. Це вперше за багато років. Але це природня, тому що ну, які прямі іноземні інвестиції, коли прямому іноземному інвестору не можна нікуди приїхати. Тобто, коли є обмеження, це дійсно в нас цей рік був несприятливий для загалом інвестицій і іноземних інвестицій в першу чергу. Тому що все ж таки, коли ви не можете приїхати, зустрічатися, подивитися, ну і ви не будете робити інвестиції. Тому якісь там проекти продовжувалися, які були, але багато з чого було заморожено. А прогнози по інвести... інвестиційній активності на цей рік? Ну, Вони позитивні. По-перше, ми порівнюємо з минулим роком, коли все впало і було на нулі. Тут все впирається в. Знов ж таки, з одного боку, ми очікуємо економічне зростання і в світі, і в Україні, і це завжди підштовхує інвестиції. А з іншого боку, ми розуміємо, що Україна залишається такою темною пляною антивакцинаторська країна-антивакцинатор. Да? І тому і українцям подорожувати поки що не світить, і до нас будуть боятися їхати, угу. до нас будуть неохоче пускати. І це знов ж таки це також буде негативно впливати, звісно, на інвестиційну активність. Так і детальніше про ці покращення, які нас ймовірно, можуть чекати наступного року, ми поговоримо за декілька хвилин. Дочекайтеся. Багаті та щасливі, ми знову в ефірі, і ми сьогодні говоримо, по-перше, і про доцільність цих жорстких, так би мовити, карантинних обмежень, і про економічний бік цих обмежень, і порівнюємо трохи із загалом світом, як там діють, тому що Україна там від, від учора повертається до попередніх більш легких обмежень після двотижневого локдауну. А водночас європейські країни, які вже і вакцинацію почали і не знаю, з приводу епідеміологічної ситуації ми її зараз не беремо до уваги, однак вони посилюють карантинний режим. Ми ж навпаки. Тут логіку, в принципі, треба шукати. Ну насправді логіка в тому, що в нас дійсно покращення в цифрах відбувається. Тому можливо це тимчасове покращення, можливо, до нас просто ще не дістався британський штам. Uh -huh. І коли дістанеться і це співпаде з другою хвилею. А в нас треба ж щоб люди розуміли, в нас була тільки одна перша хвиля коронавірусу. У нас не було ж другої, третє, в нас була одна. Да? Тому якщо це співпаде, можливо, нам доведеться зачинятися ще раз на локдаун. Хоч це буде дуже непопулярно. Тому ці наші зараз оптимістичні прогнози, про які ми можемо uh -huh. говорити, вони залежать ще від того, а чи не при... а чи не закінчиться ця вся казка дуже швидко з шаленим зростанням захворюваності. Добре, якщо не дай Боже, в нас чекає друга хвиля і ще щось гірше там. Що, що з нашим прогнозом у 5% зростання ВВП? Е, ну тут же питання не, не те, що до нас прийде, а чи буде запроваджуватись локдаун? Бо знову таки, це дуже непопулярно. І можливо, ми підемо з шляхом пропетлятів в цьому напрямку, да? але якщо буде жорсткий локдаун надовго. Враховуючи те, що ми не вакцинуємось, коли весь світ вакцинується. Якщо ми знов влаштуємо собі два там, місяці локдауну, то 5%, звісно, зростання не буде. Да, ми знов перейдемо, Я не впевнений, що буде падіння, тому що база порівняння, база минулого року низька, але звісно, 5% ми не отримаємо. Поки що ми так, базовий варіант передбачає, що не буде таких жорстких локдаунів, але якщо вони прийдуть, так це можна буде в смітник викинути всі прогнози. А за рахунок чого, в принципі, може бути зростання у такий складний в принципі, для всього світу період? А, ну, по-перше, немає складного. Ну, от в економіці економічне зростання очікується по всьому світу. Те, що... Ні, ну Ми ж бачимо, перепрошую, зараз підкосило добряче і американську економіку. Байден там в програмі номер 1 підняти. Підкосило, але на цей рік в американська економіка очікується зростання на 6% угу. на цей рік. Те, що підкосило минулого року, це створює низьку базу порівняння і дає можливість зростання цього року. Плюс, що підтримує в Україні, дуже активна споживча активність. Доходи населення продовжують зростати, що це мінімальна зарплатня буде підніматися, і так далі. Люди дуже активно витрачають кошти. І ми це бачили минулого року, в четвертий квартал, який показав плюс суперпозитивні результати. Друге, важель, в нас вже в грудні зростало промислове виробництво, тому що ціни дуже сприятливі на зовнішніх ринках. Метал, руда, оця вся історія, вона зростає. І це. Дає є вже драйвером росту зростання цього року. Насправді, українське промислове виробництво веде себе в беззалежності від того, що ми робимо в Україні. Воно завжди залежить від там, розпочав Трамп е, війни торгівельність Китаєм. в нас впало промислове виробництво, тому що металургія впала. Е, зараз е, розпочав Китай торгівельну війну з Австралією, створив попит на український метал руду. В нас суттєво зростає виробництво. Це другий елемент. Тобто споживча активність. Активна ні, давайте три. Перше це низька база порівняння, з якою ми порівнюємо минулий рік. Друге, це споживча активність, яка є драйвером того, що люди будуть витрачати кошти, ми будемо бачити зб... Зб... продовження збільшення торгівель... торгівлі активності, і торгівля як сектор буде тягнути за собою все. Тр... Третє це от метал, руда історія. І четверте сільське господарство. Минулого року ми отримали мінус по сільському господарству. І в нас суттєво впав врожай, і так минулого разу він так сильно падав, аж 1994 року. Тобто це була незвичайна ситуація, надзвичайна ситуація через дуже погані погодні умови. Спочатку взимку мало вологи, мало снігу, потім засуха ще влітку. Ймовірність, що це повториться наступного року дуже мала. Бо знову ж таки, попереднє таке падіння врожайності в нас відбулося аж 94-го року. Тому на цей рік ми закладаємо, що і сільське господарство в порівнянні з минулим роком дасть вагомий плюс. Що ми загалом отримаємо, важелі, тобто не важелі, а аргументи, звідки вибудовуються ці плюс 5%. Так, звісно, падіння минулого року це основний з них, бо угу. все впало, база порівняння впала, але маємо визнавати, що відновлення йде дуже швидкими темпами. Те, що ми спостерігаємо по цифрам в економіці, те, що ми спостерігали в четвертому кварталі, дуже вагомі темпи відновлення. І я хочу уточнити щодо е, підвищення споживчих е, витрат на на фоні того, що зарплата мінімальна зростає, тому що цей пункт, який найбільше зазвичай сердить наших слухачів, тому що в їх, їх обурюється. Ну там е, порівняно, точніше, мені цікаво, яка тут кореляція. Якщо мінімалка зростає з 5 до 6,5 на кінець цього року, то яке е, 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 це підвищення е, е, споживчих витрат? Десь ну, шалене насправді, тому що ну, мінімум як це виміряти? Міні... Ну тобто, як це відчу... ну, ми це побачимо по даним роздрібних продажів? Просто стандартна відповідь людей та он ціни підняли. Яке 에, підвищення? 에, ну. Це психологічний фактор. Люди завжди так кажуть, але люди завжди знову ж таки помиляються, тому що вони не об'єктивно сприймають. Тому ми не кажемо, я відчуваю. Да? чи ви... угу. Ти, Наталія, не кажеш, я так відчуваю. Відчуття викидаємо. Відчуття нас завжди обманюють. Це правда. Над цим наживаються екстрасенси, гадалки на кафійне гущі ті люди, які вам гадають по руці і так далі. Всі, -всі, Всі інші люди. Відчуття не працюють, працюють цифри, а цифри вказують, що вона. У нас реальні доходи населення зростають 16 року постійно і дуже сильно. Цифри кажуть, що в нас зараз реально ну просто зарплатня в доларах найбільша за всю історію України, а інфляція в цього року була найменша за дуже багато років. Наступного вона прискориться, але зростання доходів буде випереджаючим. Знов ж таки, тому реальні доходи продовжать зростати. Е, тому цифри кажуть про те, що це буде від, відчуватися Просто коли е, як люди чому це не працює на відчуттях? Тому що ви прийшли в магазин, побачили один товар, який сильно виріс в ціні, і вас це вразило. Ви не звертаєте увагу, що інші товари впали в ціні. На це людина ніколи не реагує. Ну, не звертає на це увагу. А ви звертаєте, о, яйця виросли на 50%. А ті яйця зазвичай коливаються, плюс 50, мінус 30%. Вони дуже волатильні, вони дуже змінюють ціну. Але ви, зазвичай люди можуть за собою помічати. Ви звертаєте увагу тільки тоді, коли ціни зростають. Так, і на цьому ми мусимо ставити крапку. Я вангую, що саме цей пункт отримає найбільшу кількість коментарів. І принагідно я хочу нагадати, що ви можете слухати нас на всіх платформах. Ми говорили сьогодні про наслідки 16-денних обмежень для економіки, здебільшого для сфери послуг. Зустрінемося рівно за тиждень. Сергій Фурса інвестбанкір. Дякую вам. Дякуємо слухачам за увагу і щастим.